Дитяча футбольна академія «Полтава» розпочинає свою роботу. Про те, як відбувається тренування і хто може потрапити в академію, дізнаємось прямо зараз. Як проходять тренування в академії? Проводимо тренування на цьому гарному полі, за що велике спасибо спортивному клубу, футбольному клубу ФК Полтава. Це футбольне поле, можна сказати, мрія кожного, адже це не штучне покриття, а звичайний газон. Діти дуже довольні, що мають можливість тренуватися. Ми даємо йому все, їхнє бажання повинно прирости в результати. Запрошуємо всіх, хто має змогу, хто хоче стати великим спортсменом, а саме футболістом, брати участь в тренуваннях з нами. На 17:00 можуть приходити кожен і записуватися до нас, проходити обов'язково футбольні тести, щоб попасти в футбольний клуб, адже це не просто група здоров'я, а футбольний клуб, і тому, щоб попасти, потрібно мати якісь навички. У нас всі заняття, все безкоштовне, ми даємо дітям гарні умови, з них вимагаємо тільки одного результату, хороших тренувань і хорошої гри. Я займаюся футболом всього 6 років, а в цій академії 3 місяці. Я займаюся всього 3 роки, а в цій академії 3 місяці. Наші тренування відбуваються через день. Мій улюблений гравець Месі. Мені найбільше запам'ятовувався матч проти Миргорода, там, де ми спочатку почали проігрувати, а потім не розтирялись і виграли їх. Мені найбільше із гравців подобається Неймар. Мені подобається, як Вячеслав Анатолійович нас тренує і як він розказує, як правильно нам пригати, удари правильні. Я обрав позицію голкіпера, тому що я йду по шляхам тата.